до селища, його понизило в звані вже радянська влада. От, ну, я думаю, що колись в плані декомунізації це питання можна буде десь підняти, якщо це, звичайно, владі буде цікаво. От, точно так же, знаєте, трішечки тут певні складнощі із назвою, тому що зустрічаються назви дві. І чим глибше вглиб століть, так, тим частіше ставище в множині, ставища. Так? От, ну, ви знаєте, що українці люблять, щоб і садок, і млинок, і вишне, і так далі, вишневенькі садоки, вибачаюсь. І оцих ставів було дуже багато. Так? Потім, коли значить, ставище вирізалося, а один прекрасний день тут було вирізано 14 тисяч населення, от, зрозуміло, що ці замість порожніли ставки, вони занепали, лишились тільки ставища, тобто ці ями від ставів. Так? От, і відповідно їх було багато, і тому містечко називалося в множині ставища, а не ставище. Ну, але в нас ці філологічні метаморфози з назвами, вони часто зустрічаються. От ми приїжджали в село Озерна, так? Чотири назви має. Озерна – Озерне, Озірна – Озірне. І на автобусі різні назви, і на картах різні назви. Тобто, хоча до Озер там Озер нема, там також, до речі, тільки ставки. Це пани Єзерські, воно колись було Єзерне, не Озерне. От, ну, знову ж таки, бачите, історію нам довгий час не давали вчити. От, я історик, кандидат історичних наук, і вже понад 20 років працюю в архівосховищах як на Україні, так і за кордоном, намагаючись визволити з архівних лабетів ті документи, які розповідають нам про нашу історію, про наше минуле. Ви знаєте, що історія України – це найбільш репресований предмет, найбільш репресована дисципліна в нашому розкладі. Так? Ніхто ніколи не забороняє вивчати алгебру, іноземну мову, от будь-що, крім історії України. І саме тому, ми її знаємо найменше, да? От, тому що якщо математику вивчали ще шумери, Архімед вивчав і так далі, то історію України ми стали вивчати кілька десятиліть тому назад, в принципі, так, більш-менш ґрунтовно. От, ну і відповідно, в даному випадку це означає, що саме історія України як наукова дисципліна, вона вимагає найбільших зусиль науковців, так? Найбільш широких масштабних досліджень і так далі. Але, на превеликий жаль, значить, декомунізація цього плану ще поки що не торкнулася, руки у неї ще поки що не дійшли. Значить, наша історія залишила нам мільйони тонн історичних документів. У нас в державі є ціла система історичних архівів, які містять історичні документи, вони призначені для істориків. Але якщо ви туди підете, ви там істориків наших майже не побачите. От я там буваю зараз влітку, там сидить цілий десант поляків, польських дослідників, тому що у нас було колись з Ізраїлю сидять люди, досліджують історію євреїв. Так? От, але українських істориків мало. Чому? Тому що якщо ти досліджуєш історію поляків, ти можеш заробити грант Варшави, да, чи Кракова. Якщо ти досліджуєш історію євреїв, можна заробити грант Ізраїлю чи США. Якщо ти досліджуєш історію українців, платити будеш ти. Можна свої гроші їздити, копіювати. От, ну, а копії це там досить дорогі. Скажімо, в нашому обласному архіві, не державне, загальнодержавному, а обласному, донедавна один документ скопіювати 96 гривень. Так? А якщо 100 документів, це 9600. Ніхто не запитає, звідки до центру ці гроші, а ще щось поїздити, да, його знайти, так далі і тому подібне. От, ну і відповідно, скажімо, з Японії до нас навіть приїжджають. Останню мою книгу про історію шкільництва, хтось з вас, мабуть, бачив цю ж книгу, да, купував японський професор з Токійського університету, дай Боже пам'яті, Тімітака Мадзурато. Він по-японськи, по-англійськи і по-російськи. Пише по-японськи про школи Білої Церкви, про школи Ставищ. В нього вузька тема – шкільництво правобережної України. Так? От знаю дівчинку з Канади, яка також цим займається, у нас спільна тема. От, ну, у нас, можливо, також інтерес до цього колись стане більш масштабним. Ну і, відповідно, наслідком цього є те, що наша історична наука, вона захлинається від бездджерельності. Так? От, скажімо, ми вчилися в школі, вчили літературу. У нас завжди було дві книжки, да, на столі. Це була критика і хрестоматія. Да? Але хрестоматії було ж нам мало. Нам ще на літо давали цілий список книжок і, скажімо, я їх з задоволенням читав. Так от уявіть собі, що в істориків навіть хрестоматії немає. Так? Тобто вони першоджерел дуже часто не бачать.
От, тим більше вже діти. Зрозуміло, що не всі їх і прочитати можна, тим більше дітям, але тим не менше, що раз в житті історику на це подивитися варто. Ну і що ми маємо внаслідок того, що не перетворюємо історію на науку, тому що довгий час вона була політичною служницею КПРС, так, і наукою не було. От ми маємо те, що наша історія вона наповнена міфами, вигадками так далі і тому подібне. От остання моя книжка про Білу Церкву так і називається «Місто Біла Церква. Історія проти міфів». Я почав працювати над цією книгою, так? Почав працювати з історії розкішної. От, чому я так зробив, я скажу вже трошечки пізніше. От, ну і для того, щоб мені ж дізнатися про щось, так, я почав читати те, що вже або видавалося, або готувалося до друку. От, бачите, присвячено 90-річчю, гарна кольорова верстка і так далі. Посилання на джерело тут тільки одне. Яке посилання? В селі Розкішні в 1900 році було аж 36 947 населення. Ну, трошки приборщив. З яких 1980 чоловіків, 1967 жінок. Тобто мало того, що дописали 32 тисячі населення, ще їх, вибачте, кастрували. Тобто вони ні чоловіки, ні жінки, середній стан. Розумієте? От просто сплутали тоді, не було розкішної окремо, так? Це було передмістя Ставищ, і написали населення Ставищ, а потім вичленували, власне, розкішну. От, і це ж офіційні видання. Ну, ж таки, з школи розкішної Будьонний говорив по телеграфу з Леніним. От, ну, те, що телеграфу розкішний не було, це точно в той час. А говорити по телеграфу, ну, ми вже просто забули, що по телеграфу можна тільки писати. Графа спишу, да, телеграму можна дати. Школа наша розкішнянська, так, побудована в 1896 році на кошти земства та графині Браницької. Я зайшов, пам'ятаю, до Віктора Івановича, він у вас підкований історик. Питаю, що ж ви там закарбували. Він каже, я знаю, що це маразм, бо тоді земств ще не було, вони з'явились набагато пізніше на правобережній Україні. На лівому березі на півсотні років раніше вони були. Тут їх не було в той час. Ну і графині Браницької, це якої графині? Тут же ж чотири покоління було, да? Кожного графа була дружина графиня, і дочки ж були також графині Браницькі. От, ну і власне тому я полистав газетки 1895-96 року, ну і зараз вже в музеї є, власне, правдива історія про земство, там, звичайно, ні слова, тому що їх просто не існувало. З таким же успіхом можна написати, що школу будувало там марсіани і так далі. От, точно так же цей камінець, там стоїть дата не побудови парку, а дата народження цього ботаніка. Це дуже відома людина. Він викладав матеріалістичну природничу історію в університеті Святого Володимира. Зараз кинув Шевченка, розумієте? В червоному корпусі він працював. Відомо, що він має відношення до Ставищ, до цього парку. Ну, але хтось заглянув в польську енциклопедію, побачив першу дату, вона виявилася датою народження. Ну, вже виправили. Промахнувся, а? Виправили вже. Ну, та слава Богу, що виправили. От, ну і я це говорю не те, щоб там когось звинуватити, підколоти там і так далі. Розумієте, це не вина наша, це біда наша. Це наша проблема, про яку треба говорити для того, щоб її вирішити. Бо якщо ми не будемо говорити, то ми її не вирішимо, розумієте, так? От, власне, кожен спеціаліст, він повинен бути практиком. Ви не побачите вчителя фізики, який би не ставив досліді, да? Не побачите вчителя біології, який би не дивився в мікроскоп. Не побачите вчителя праці, якби не ставав за станок. Точно так же і історику, хоч раз в житті, треба побути, власне, істориком, так? Попрацювати з документами, з першоджерелами і так далі. І не треба думати, що це я не хочу принизити ще Ставище. Повірте, в Білій Церкві такого добра також достатньо. От ви знаєте, що Біла Церква – це велике місто, я там провожу екскурсії по 5 годин, буває, і так далі. Один київський професор, який родом був з Білої Церкви, отак ми 5 годин походили, знаєте, ну, для київського професора 5 годин походити – це подія в його житті, якщо не подвиг. От, і вони так потім на годинник дивляться, тому що 5 часов гуляли. Я кажу, ми дуже мало гуляли, ми ж не було ні в зоопарку, ні на Палієві, ні в музеї. О, тільки Замкова гора, історичний центр і парк Олександрія. От, і він мені тоді сказав фразу, я запам'ятав її на все життя, знаєш, Володя, я тут 30 років прожив, ніби перший раз приїхав. Тобто ми все це бачимо, да? І той парк, і так далі. Але ж там не тільки люди ходять, там ще й бродячі собаки бігають. Бродячі собаки теж все бачать. Те ж саме, що й ми. Розумієте? Але якщо ми гомо-сапієнси, то ну, нам треба не тільки бачити, а щось усвідомлювати. От, ну і наша теперішня влада, вона дуже дбає про те, щоб
Білу Церкву, зробити туристичною Меккою, наповнити її туристами. Дуже хочуть на Білій Церкві заробити, але чомусь не дуже хочуть зробити. От. Значить, ну і відповідно випустили вони аж цілий туристичний путівник. Що таке туристичний путівник наступне? Це карта. Да? Карта – це графіка. Тут на всю карту там кілька десятків речень, я не рахував. Здавалось би, помилитися, значить, ну просто немає де, немає місця, де помилитися. От, тим не менше, у нас вміють чотири маразми в одному реченні написати. Я говорю так грубо. От, бо це не представить. От, значить, парк Олександрія заснував у 19 столітті князь Саверій Браницький, назвав парк на честь своєї дружини. Ну, не 19-му, 18-му, минулого року було 230 років парку, була міжнародна конференція з цього приводу. Не князь, а граф. Браницькі були графами, князями ніколи не були. А нам же ж хоч віконт, хоч маршал, хоч барон. От, значить, далі він його не засновував, він колекціонував зброю, розводив породистих коней, це генерал. Генерал не кохався в тичинках і в пестиках. От, зате є дуже багато листів самої Олександри, де вона розповідає, що саме вона потратила на цей парк понад 4 мільйони рублів. От, є листи, де вона замовляє рослини, де вона ділиться з ботанічним садом Харкові цими рослинами і так далі. Так? І названо парк не на честь Олександра, скажімо, наш, бо це було нескромно, на честь самому себе називати. Так? От, як пише наш відомий історик Євгеній Чернецький, я думаю, багато хто чув це прізвище, от, що парк було названо, значить, на честь Олександра І, який там був не раз і який виріс практично на руках у своєї камерфрейлі. Тобто чотири вигадки в одному реченні. Це треба вміти. Вибачте, це офіційне видання державного органу влади. У нас приїжджають серйозні люди. Якщо вони таке почитають, знаєте, ну тут не треба бути психіатром. Але якщо ви думаєте, що на цьому зупинилися, то ви помиляєтеся. Перевертаю цю ж карту. Я не знаю взагалі, навіщо писати два рази про Олександрію, вони ще вирішили. Парк було створено за 1788 році, вже не в 19 столітті, вже родиною і вже графа. Та ще й Франциска. Він не італієць, він поляк, він не Франциск, він Франциск. Розумієте, так? Да? Тобто на одній стороні чотири вигадки, на другій це все вже заперечено. Ну і я думаю, ви всі знаєте, як ця хвороба називається. От. Ну і от, власне, ми живемо в такому часто королівстві кривих зеркал. Це тільки один невеличкий приклад, один фрагмент, щоб ви от, власне, знали значить, ці реалії. Колись в якомусь підручнику математики, ще за табачника, було знайдено скільки там помилок. Скандал був на всю Україну. Ну, історики з них дуже сміялися, знаєте, тому що в підручниках з історії їх, повірте, більше. Значить, ну і відповідно, як народжувалася ця книга. До мене позвонив Василь Прохорович Пацеля. От йому мало бути 75 років. І він хотів до свого ювілею випустити свої спогади, книгу взагалі про себе. Так? Я думаю, що це, в принципі, нормально, тому що нам добре знати, що у нас є люди, які вміють керувати, які вміють дати собі раду. Бо ви ж бачите, що зараз твориться. Нас пробують переконати, що ми самі собою керувати не можемо. Нами повинні керувати грузини, вірмени, євреї, поляки, будь-хто, ну тільки не ми самі, ми якісь другосортні, чи я не знаю, папуаси на своїй землі. От. І відповідно, значить, я пару раз брав участь в таких проєктах, можливо, хтось з вас знає прізвище Лісовенка, от у Крузову ветпостач, так, хто з вас має справу з тваринництвом, бо це аграрний край, то от, відповідно, про нього така книга була і так далі. От, але Василь Прохорович підійшов до цієї справи благородно. Він каже, я розумію, що це буде дуже нескромно, якщо це буде тільки про мене книга. От, і я хочу, щоб це було пророзкішно. Про розкішну. Хоч скількість, да? Хоч якась інформація і так далі. Але розумієте, розкішна вона зараз окреме село. Історично це було передмістя Ставищ і зовсім недавно вона стала окремим населеним пунктом. От, написати історію двох вулиць, там певної кількості вулиць, дуже важко, розумієте? Це треба виривати з контекста і все одно в Ставище прийдеться втручатися. Хочеш, не хочеш, ти мусиш вивчити історію Ставищ для того, щоб знати історію передмістя. От. І, значить, ми підійшли до цієї справи саме так. Значить, він зробив абсолютно все. От, я не буду озвучувати якісь цифри, скажімо, скажу так, він мені оплатив півмісяця роботи в Петербурзі тільки. Ну, ви знаєте, що наша територія була бездержавною, тому ті документи, які стосуються Ставища, Любомира, вони є і в Польщі, є в Росії, так, і так далі. Я думаю, що і в Туреччині знайдуться.
От, ну і відповідно у даному випадку от ми підійшли до цієї справи саме так. От я працював кілька років. От книжечка називається «Розкішний наш край». Присвячена вона розкішній, там є трохи і ставищ, і є, значить, бесідка і розумниця, тому що він там працював. От, буквально трошечки він попросив зачепити ці села, тим більше, що це один маєток Браницьких і так далі, один кущ, що називається. От, книжечка вийшла чималенька, до 1000 сторін. От, і це ж документи, це ж не зі стелі списано, так? От, видавати її в такому вигляді дуже важко. Перше, вона би коштувала гривень так 700-800. В селищі за 700 гривень книжку ніхто не купив. Ну, ще коньяк якийсь, чи там щось інше, отрути якоїсь в супермаркеті можна. А от з книжкою це важко. От, і тому ми вирішили ці речі розвести, розчленувати. От так, зробити окремо ставище більш глибоко, і саме так з'явилася ця книга. От, але тут тільки дореволюційна історія. В розкішній там є коротше набагато, от, але є і дореволюційна, і радянська. От, на превеликий жаль, радянську історію глибоко дослідити нам не вдалося, чому ми не знайшли людину, яка до це взялася. Це повинна робити людина, яка тут жила. Розумієте, це не можу робити я. Я можу їздити в архіви. От, значить, і відповідно тут треба працювати з місцевими газетами, з місцевим населенням, ще живі люди, які це все пам'ятають. От, і серед вас такі є, от я думаю. І відповідно, на превеликий жаль, ми такої люди не знайшли, тому основу радянського часу, от в основу радянського періоду було покладено спогади самого Василя Прохоровича, ну і певна якась там інформація за різні роки, за різні десятиліття. От, ну і оскільки одну велику книжку видати важко, то ми вирішили зробити дві менші, так? От, книга про розкішну, вона буде десь восени, вона буде великим тиражем. Про ставище їх видали небагато. От, я дуже вдячний Василю Прохоровичу Пацельну насамперед за оплату, скажімо, моєї дослідницької діяльності. Він мені замінив ціле Міністерство освіти і науки. Це, в принципі, не він мав робити. У нас є відомство освіти і науки, яке має наукою опікуватися. Так, ну, так от вийшло, що так не вийшло. От, ну і відповідно, значить, коли постало питання видати, так, я звернувся до Олени Олексійни Берідзе. От, і вона запросила Віктора Світовенка, так, він надав кошти на 10 примірів. От потім так вийшло чисто випадково, що інформація про це пішла по інтернету, так, довідався Володимир Якович, він зреагував просто блискавично. От вже в той же день книжка поїхала в ставище людиною, яка їхала. От, ну, до цього долучилась і Ольга Михайлівна, я пам'ятаю, так, і так далі. Ну і відповідно видали ми ще от те, що належить мерії, от там воно знаходиться. Кому не вистачило тут, уже підходьте туди. Я не знаю, чи вона буде видаватися далі. Це не від мене залежить, розумієте? От видавництво на свої гроші такого видавати не буде, тому що чому? Тому що в ставищах нема книжкового мазу. Якщо в Богуславі їх є три, то тут ну, нема просто куди діватися з цим усім. От, тому можлива підписка, тобто ви можете просто підписатися, так, заплатити, залишити кошти для видавництва. От ми передамо і відповідно книжки вам потім також передадуться. Так ми колись робили з Олександрою Браницькою. От я тоді привіз скількись там пачку чи дві, не пам'ятаю вже, а їх замовило 78. Я ж в руках не привезу. От скільки, відповідно, ми також зробили цю підписку, і з видавництва також була доставлена певна кількість цих книжок. От, ну і я думаю, що значить, хто бажає, того вони будуть. От, ну а хто не бажає, то той не бажає. От, ну і зрештою, ця книга класична історія, я прихильник значить, класичного позитивізму. От, ну, тут, значить, і археологія, і дискусія про Любомир. Так, ви знаєте, що от пан Хименко Віктор дуже хоче довести, що Любомира тут не було, що він був в іншому місці. Ця дискусія вона дуже давно вже ведеться. Але поки що, поки за лопату тут хтось не візьметься, ми дискутувати будемо аж до того часу. От, потрібні просто археологічні розкопки. Раз. І по-друге, Любомир – це часи, коли Ставищенщина належала Польщі. От, відповідно, треба працювати в археосховищах не Варшава навіть, а Кракова. От, Ставищенський край у козацьку добу, так? Це дуже яскрава доба, Ставище – це козацьке місто, центр не одного козацького величезного повстання, так? От, пов'язане з іменем і Богдана Хмельницького і так далі. От, ну і
Крім успіхів, звичайно, були і невдачі. Після Хмельниччини наступила руїна. Це найкривавіша, я би сказав, подія в нашій історії, тому що Стефан Чернецький, от який значить, був реактором на цю подію, він поставив собі гаслом і на розпліт жодного русина не залишити. Саме завдяки йому от було вирізано 14 тисяч ставища. Не вирізані були тільки ті, хто втік, сховався і так далі. Да? От. Ну, відповідно, саме так ставищани долучилися до заснування дуже багатьох різних населених пунктів. Ну, вона, Олексіївна, знає, що саме ставищани заснували місто Суми. Я там був колись на конференції, зайшов випити кави, стоїть горілка, написано Білоцерківське. Я ж ніколи такої не бачив. Сума випускає. Ну, правильніше її назвати, звичайно, Ставищанська, да? Бо це Ставищанська сотня Білоцерківського полку. Ну, вони вирішили, що Білоцерква більш відоме місто, да? От, ну і так історично несправедливо трошки вчинили, як для Ставищ. От, але тим не менше це було дуже цікаво. Я її придбав і подарував публічно також перед телекамерами, подарував нашому краєзнавчому музеї, тому що ну, до нас вона не доходить сюди якось. Навіть покуштувати не вдалося, просто подарував. Відповідно, таких історій у нас є чимало. От потім вже кінець 18-19 століття – це графи Браницькі. Так? От це, значить, ті покоління, які були власниками, яким належали ставищани і багато жителів довколишніх сіл. І, відповідно, це епоха феодалізму. От мені часто, от, особливо люди старшого покоління, комуністичного спрямування, говорять, що ви прославляєте цих експлуататорів. Ну так, вибачте, феодалізм за тисячу років майже, так жила Європа. Да, тоді існував дуже несправедливий поділ на стани привілейовані, вільні і кріпацькі стани. Да? Один з перших документів феодалізму, який ми маємо, едикт Теодоріка, що гласить, якщо спокусник незаміжньої дівчини благородного стану, він зобов'язаний з нею одружитися. Якщо він селянин, йому треба відрубати голову. Злочин один той самий, гріх один той самий, тоді за гріхи карали, як і за злочини, як мусульманська країна. Да? От, але от тим не менше, в одного в якості покарання весілля, в другого похорони. Тобто зовсім не один те саме. Да? От, ну от, власне, от така от була різниця. Так жила вся Європа від Піренеї до Уралу, і нікуди від цього не подінувся. От, і зрештою, хто з вас дивився мою книгу про Олександру Василівну Браницьку, так, там були і темні місця, і світлі місця. Скажімо, панщина завжди в маєтках Браницьких була на день меншу. Так? Тоді панщина на правобережжі 3-4 дні в тиждень. Кожен тиждень 3-4 дні ти на себе працюєш. Це не ПДВ 17%, це набагато гірше. От, а на панському полі, в господі там охороняє щось і так далі. І відповідно, от в даному випадку, так, значить, там є і світлі плями, і не зовсім. Так. От, ну і зрештою розвиток ставища господарський, так, як, тому що це все-таки містечко, тут було багато різноманітних і промислових підприємств, і різноманітних невеличких кустарних промислів, дуже розквітала торгівля і так далі, і тому подібне. От вас православні храми я вже писав, так? От тут ще я додав тільки розумницю і бесідку. От встановлення медицини. Тут були лікарня, аптека, богадільня. Лікарня до сих пір у вас ще лікарня. Так? Лікарня збудована коштує графів Браницьких. Біля церкви також є лікарня кінця 18 століття. От збудована графиною Браницькою, вона зараз наркологічний диспансер. Ну і розвиток освіти та культури, тобто це шкільництво, тут і розкішнянські школи, і ставищанські школи, і, відповідно, був театр у Ставищах до революції. От. Я цього, наприклад, не знав, це для мене було відкриття. От, ну і населення, Ставище, розкішної, розумниці та бесідки, так? От, власне, населення, воно було, значить, таке трьохполюсне, так? Це єврейська більшість. Скажімо, в 1913 році тут жило понад 5,5 тисяч євреїв. Так? Українців було набагато менше. І, відповідно, це було типове містечко єврейське, якими дуже була багата правобережна Україна від Білої церкви аж до Львова в той час. Українці були кріпаками і жили на окраїні, євреї були вільними, ну, у нас ні один єврей в історії ніколи не був кріпаком, так? Жили переважно в центрі і займалися переважно торгівлею і промислом. Але я знайшов дуже цікавий опис єврейського населення Ставищ. Є такий відомий жарт, от, хто бачив єврея з лопатою. Да? В Ставищах вони були і ковалями, і займалися дуже багатьма різними промислами. От, тому я не думаю, що варто таке говорити.
От, ну і крім того, це народ, з якого нам багато в чому варто брати приклад. Так? Вони дружні, вони шанують свої традиції набагато більше, ніж ми свої. Так? От поїдьте в Ізраїль, в суботу ви там нічого не купите. Там шабат. Вони йдуть в синагогу, вони читають Тору. До речі, синагога в перекладі означає читання. Так? От, і так далі. Так? От, там магазини закриті, відкриті лише ті, які належать не євреям. От. Але таких дуже мало, бо конкурувати з євреями в торгівлі на їхній землі дуже важко. Так уже не одна тисяча років. Чому? Всього-навсього ота заповідь Господня, да? 6 днів роби справи свої, а 7-й день Господу Богу твоєму. Вона і нас стосується. Але у нас, наприклад, саме в неділю в Білій Церкві найбільші базари. Так? От, найбільші п'янки, гулянки і так далі. Тобто люди присвячують життя не служінню Богу, не моральному самовдосконаленню, а дечому трошечки іншому. Я думаю, тут варто також, також повчитися. Польська громада, ну, вона була порівняно невеликою. От в Білій Церкві в кілька разів вона була більшою. Але, тим не менше, значить, польської шляхти було чимало. Вони обслуговували двір Браницьких. Дуже мені було цікавим, що польські шляхтичі з бідної шляхти працювали камердинерами і конюхами і так далі. От так, тому що ми звикли, що шляхтич – це шляхтич. Да, він привілейований. Він звільнений від багатьох тяжких покарань. Його честь, майно і життя охороняється підвищеними санкціями. Він не платить податків, він не платить торгівельних мит. Але якщо він бідний, то відповідно, от його, значить, шляхетський статус не рятує. Ну і роди наш красний, родоводи всіх корінних родів, Ставищ і Розкішний. Тут немає бесідки і розумниці. Всі ви чули прізвище Бакон, да? Що означає це слово? Тобто пробував задумуватись. Це тютюн. Тютюн. От, тютюн дуже міцний, вважається низькосортним, він невипагливий, росте навіть на наших землях. Ну і українські козаки, ви знаєте, да, поміняв там жінку на люльку, отой Дорошенко, да, і так далі. І я пояснюю кожне прізвище, філологічне походження, да, чи той же Пацеля, так, це прізвище також є і тут, і там. Це прізвище також пояснюють філологами без проблем. А далі розпис кожного роду. 1800 рік. Склад родин, 1831, 1815, от, ну і так далі. Розумієте, так? Тобто це ці люди, які цю землю охороняли, захищали. Ну, ви знаєте, що скільки ми воювали, да? От, проти різних ворогів і так далі. І, відповідно, у даному випадку нам згадати їх було би, ну, вдячністю, правда? От, тому що, наприклад, в Грузії, це також переважно православна країна, як і наша Україна. От, відповідно, там, скажімо, багато хто поминають своїх предків за кілька століть. Роблять такі пам'ятники і поминають. І там не побачиш, щоб дитина говорила, школяр говорив з мамою чи з татом ненормативною лексикою. Там культ предків. Один раз в житті я зайшов до грузинського ресторану з одним єпископом. Всі грузини стали. Стали і поклонились. Я був в шоці, наприклад. А наші сидять, дивляться, що це? Розумієте, така от різниця. Тому що зайшов сивобородий аксакал, та, ну це ж схід, от там поважають старість, поважають вік, мудрість і так далі. От, ну і я думаю, що такі речі, значить, також варто хоча б частково наслідувати. От, ну і зрештою, ви знаєте, що історія, вона призначена для виховання патріотизму. Зараз патріотизм в моді, слава Україні, чути на кожному кроці, але я думаю, що власне, крики не тільки патріотизм не тільки в криках і не тільки в гаслах. Тому що якщо тільки в гаслах, то можна придбати жовто-блакитного папугу, навчити його кричати «Слава Україні!», але папуга не стане патріотом. Він безмозно папугою залишиться. Розумієте? От, ми, значить, що таке бути патріотом? Це означає любити. А любити ми можемо тільки те, що ми знаємо. І тих, кого ми знаємо. Да? Тому казав Тарас Шевченко, прочитайте тую славу. Дякую вам за увагу, бо тут, бачу, мікроклімат уже такий насичений. От, значить, спасибі вам, що пожертвували своїм часом, от, що приділили мені увагу, приїхали з інших населених пунктів. От, і я сподіваюся, що це буде не найгірша книга, і я сподіваюся, що це буде тільки перша. Це буде тільки перше. Тому що в нас є село, наприклад, на Обухівщині Германівка село є, теж колишнє містечко. Про нього написано 17 книг. Теж документальні є дослідження, є недокументальні. І деякі по 700 сторін. От. Я думаю, що можна окремо написати і історію освіти,
Ставищенського краю, і історію культури, і історію медицини, бо лікарня вас дуже цікава. От, і багато інших галузей, да? Навіть історію злочинності можна написати. От, є величезний фонд кримінальної палати, цим ніхто практично не займався, але це теж історія. Да? Це наша історія, не тільки історія святості, але й історія гріховності. От, ну, але ми будемо дбати про те, щоб наші діти знали кращі приклади і їх наслідували, ну і знали гірші, щоб туди не вступили. Дякую за увагу, які є запитання, можливо.